Експозиція була готова для презентації на початку липня, але через карантинні обмеження автору довелося зачекати, аби його роботи побачили містяни та гості Запоріжжя. Леонід Гоєв розповідає, що на цій виставці більшість робіт є документальними. Історичний шлях світлин майстра можна дослідити ще 70-х років минулого століття. На думку автора, під час перегляду фото має надавати глядачеві певний поштовх. Фотографія повинна нести якусь мисль. Фотографія повинна нести якусь думку, фотографія повинна розповідати якусь історію, щоб бути цікавою. Тематика виставки дуже різнопланова. Тут є роботи, присвячені різній порі року, дітям, трохи гумору, трохи політики, тема вірності та стосункам між чоловіком та жінкою, кілька світлин про війну. Є у автора і найбільш улюблена робота, представлена на експозиції. Ця фотографія дуже проста. Ця фотографія, вона дуже проста, але композиційно, мені здається, вийшла дуже вдалою. Ця світлина зроблена, мабуть, років 30 або 40 тому на ВДНГ в Москві. Напевно, зараз ця дівчатка є зараз бабусями. Під час відкриття виставки голова Запорізької обласної організації Національної спілки фотохудожників України Олег Борбовський відзначив, що із Леонідом Гоєвим завжди приємно працювати, адже його світлини відзначаються особливим колоритом та подачею. Дуже знаково, що ця виставка відкривається на честь 250-річчя Запоріжжя. Справа в тому, що через ці світлини можна досліджувати різні історичні ракурси багатьох років, побачити справжні емоції людей, котрі жили і продовжують жити у нашому улюбленому місті. Виставка загалом вкотре стала дуже людяною. Незважаючи на простоту виконання робіт, вони несуть яскравий зміст зображених людей або об'єктів, каже колега по цеху Леоніда Гоєва Олександр Прилепа. Фотографії дуже цікаві, наклади відбиток роботою телеоператором і свій погляд на життя. Експозиція робіт Леоніда Гоєва у виставковій залі обласної організації Національного союзу фотохудожників України триватиме по 26 жовтня включно. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.